Косити вміють у кожному українському селі, а змагаються на швидкість та якість косіння трави лише в одному. У селі Вилятино Хуського району на Закарпатті відбувся другий фестиваль косарів. Цього разу він зібрав майже 30 охочих до роботи чоловіків. 3 метри 20 сантиметрів – такий найширший вал, тобто ширину косіння, показав 18-річний Михайло. Воно й не дивно, для юнака робота у полі буденна. Треба техніку знати, змалку вчитися. У нас у селі прийнято, що дідусь або батько повинен навчити сина або внуків косити потихеньку, і все буде добре. То як спорт, сезон на нього є тепер весною, потім ще 3 періоди є, що можна косити. Дома маємо великий город 80 соток, і тому дідусь сам міг скосити. Він ще живе 82 роки, а я не хотів прийти сюди. І з батьком почали косити. То задоволення. Майстер-клас на фестивалі косарів особисто демонстрував голова Закарпатської обласної ради Іван Балога. Він вдячний, що вилятинці народили такий практичний і азартний фестиваль. Я щиро вклоняюся громаді Вилятина, ініціативним людям, таким як директор школи, тому що призи, організація, натхнення, скликання людей, що давайте зробимо в селі свято, це всім кажеться складно, але коли воно пішло, всім легко. І знаєте, навіть коли майка, яку вроді ти на вихідний одів, вона потна, це нормально. Це нормально, повірте мені, це є стимул для спілкування. І тому кажу, що дякую вилятинцям за те, що даєте можливість у цей час глобалізації, великих нових технологій, не забути стару батьківську приказку. Кого вміє косити, у хліві постійно буде корова, буде свинча, буде телятко. Це означає, що будуть люди ситі і щасливі. Це принцип села. І оцей сільський принцип, я думаю, поза як у нас 50%, а трошки навіть і більше сільського населення в Закарпатті, його треба зберегти, примножити. Діти поряд із комп'ютером, із знанням великих електронних досягнень, хай не забудуть це. І ви побачите, що сьогодні не тільки старики змагаються, будуть і молоде покоління, тобто наше покоління. І я впевнений, що це збережемо. Збережемо. А бізнесмен Валерій косу в руках не тримав з юності. Та техніку, запозичену у діда, не забув. Для мене це на перше згадати дитинство, свою юність, яка нас формувала. Згадати ті навики, які колись були з дитинстві. Ніколи не забуду дідівські поради, що косити треба не грудьми і руками, а розумом. Ну, тут я сьогодні лише тому, для того, щоб згадати, що робилося в дитинстві, як приходив ранком з дискотеки у 2 години, а в 4-й годині вже йшов косити, тому що дід і батько казали, вставай, вже треба. Це лише спогади, найкращі спогади, те, що було в минулому. Усього до участі в конкурсі зареєструвалося майже 30 косарів різного віку і професій. Бажання у чоловіків спільне – випробувати свої сили і довести професійну майстерність. 5 найкращих вже у паралельному косінні виборювали перемогу. Першим дістався фінішу Іван Феєш. Діло в тому, що машин не є, машина то на полі, у саду всяким листосом треба косити. Бо діло в тому, що дивірновічні косарки, хто картина накидала, і то косарка не рубать, треба всяким, і то картина зрубується. Стародавні коси, не теперічні, сучасні. Дзвонять ми з Москви, кажуть, йди в Москву, та-та-та, вони кажуть, а що ви не йдете косити, та мусите йти вон косити замість. Думаю, я йду, я послідній нині, 27-й участок. Просто, чесно кажучи, як задоволення, все пішов, бо попросили, я пройшого року мимо, але зайняв 3-е місце. Дзвонять ми, що кажуть, треба пойти косити, бо була традиція. Скосити траву – то лише половина справи, кажуть місцеві мешканці. Її треба підсушити і скласти у копиці. Ось тут без жіночих рук ніяк. Але мову познала синьою сорочені. Берете грабельки і от сперек себе гарно так гребете. Оце або так згрібаєте в кучку. Так, вже коли сухе сіно, воно згрібається і кладеться в пласти от такі. Практичний фестиваль косарів – це ще один привід звернути увагу суспільства до такої непростої, але потрібної роботи. Буде сіно – буде й ситно, запевняють мешканці Вилятина.